Оркестр міста Києва заграти мелодію «Молитва за Україну», тому що вся та справа в нашій Україні починається з молитви. Також Народного духовного оркестру міста Києва і наших вихованців, ну і нас, виконаємо гімн України. Ну і ви приєднуйтеся. Пахне літом, синій дзвоник, ніжно світиться наш шпрал, а маленький сірконик на скрипочці заграв. От і серпень, запашний медовий, чарівний, теплий, спокій свій несе. Світанками барвистими, чудовий, вже грушами достигнені трясе. Як смачно пахнуть дині соковицькі, кавуни зсередини горять. Солодким соком яблука налиті, на яблуневих гілочках висять. Такі великі, такі духняні, вони маки, мокі, червонобокі, жовті. Смішні вже доспівають маки полум'яні, а ночі тихі, зоряні, ясні. Сумно, сумно за край, не дивись на мене, грай, тихо грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши. Oh,
Чехія, Німеччина, Австрія, Франція, Литва, Латвія, Естонія. Не коротко, якщо хто думає, що гармонь – це тільки сільський інструмент і для польок, то помиляється. Ми будемо грати і естрадний, і народний, всі, тому що ми любимо гармонь. Послухайте, як звучить п'єса «Європа плюс». We'll be right back.
ансамблем гармоністів треба навчити кожного окремо. В Жашківі в дитячій музичній школі відкрито клас гармоніки, де я навчаю гри на гармоніці вже офіційно і професійно, і даємо свідоцтво про закінчення музичної школи. Паша Врочинський в нас в підготовчій групі по гармошці, по гармоніці. Будь ласка, заграй щось. Лопнемо вручу, українська народна на базар, заходьте в музей. Бачите гармонію? Вона зроблена з сірників, 18,5 тисяч сірників. Вона також занесена в книгу рекордів України. Це наш жашківчанин Богдан Синчуков зробив таку гармонію. Але він зробив не тільки гармонію. Скрипку, бандуру, дві гітари і такий герб-бас зробив. Я знайшов людей, які грали, і зараз у нас є такий ансамбль сірникових інструментів. Послухайте, як звучиться гармонь. Я заграю всесвітньо відомий хіт Чардаш Монті, Вітторіо Монті Чардаш. Thank you.
фактично сама важка п'єса, сама віртуозна, яка можна грати на гармоніці. Але у нас так виходить, що не тільки дорослі грають. Паша, в швидкі частини хай заграє. Будь ласка. Нічого тут, де вона не приймала участь і не задіювала інших діток, це наша вихованниця Каріна. Thank you.
Не сідай, пане. Потім ліс, на берег річки покупатися в одежці.
Достижені споришають, бо сьогодні ж біжать веселі. Відпочинок ці доволі, з гарним настроєм здоровим. Розпочнеться рік навчання, для дітей він пізнавальний. Війна. Війна – жахливе слово, а скільки болю плачу мені. Від цього слова холод лине, від цього слова болі і плачу. Я вірю нашим воїнам, хоробрим. Вони не захистять від ворогів. Ми молимо за вас, солдати, чекаємо живими восени. Щастя виконання нашої Каріни. Багато є квіток.
За горбом ставочок сяє, різна рибинка гуляє. Качка з дітьми пропливає, як же зветься гарні краї, де заставом все і гай, пішло в літку, наче рай. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де нас питає, рідніша їм своя пустиня, аніж земля. Замничий вже ніколи, нема поскорення рослини, а нас людей без батьківщини. Вже, на жаль, наш виступ і наш відпочинок
дійшов до кінця і хочемо знову ж в кінці заспівати гімн України. Попросимо наших гостей, щоб заграли, але щоб ми заспівали його всі спільно вже, не тільки дітки і ми, але і всі разом. Господу Богу за те, що він цього року нам доручив таку кількість дітей, тому що планувалося зібрати невеличку кількість, чоловік 20-25, але в нас було 45 дітей в нашому таборі, і ми дякуємо Богу за те, що він нам доручив їх виховувати, і вам, батькам, звичайно, тому що нічого не буває без волі Божої. Також дякуємо за те, що ви довірили нам своїх діток, дали їх сюди. Ну і я думаю, що ми зробили все для того, щоб їм сподобалося. Дякуємо! І освітить тебе Христос. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа, і не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами та словословленнями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Браття, дякуйте завжди за все Богу і Отцю, ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому. Жінки, коріться чоловікам, як Господь, бо чоловік є голова жінки, як і Христос глава церкви, і він же спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і жінки своїм чоловікам у всьому. І Духові Твоєму, алелуя, алелуя, алелуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
слухай нас, Боже, спаси ти нас надії всіх кінців землі, ти що море далеко, милостивий, будь милосердним велику до гріхів наших і помилуй нас, бо ти благий чоловіколюбний Бог, і свою славу посилаємо Отцю істину і Святому Духу нині повсякчас і на віки віків. Прихиливши голови Господу, помолимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе, з благанням ласку Твої подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Хочу сказати пару слів сьогодні за наш табір, за наших вихованців. Але перш за все я хочу подякувати людям, які турбувалися, допомагали і не покидали цей табір. Багато було нервів, багато було психів, багато було образ, але ми це все якось подавали в собі. Я перш за все прошу вибачення за, можливо, свою поведінку не завжди зрозумілою, тому що якось до спині ночі і все таке. Прошу вибачення від тих, можливо, десь насварився, десь накричав. Бувало якісь заносили в чорний список за непослуги. В нашому штабі вже 10 днів бувало все. Перш за все, я хочу подякувати людям, які вже казав, вони не оставили самого, не кинули це. Отець Тарас Кінаш, місто Тетіїв, районний центр, мікрорайон Слобода, куди бачка сюди. Отець Тарас, місто Жашків, Левицький. Щоб ви всіх бачили, не тільки я тут сам участвував, я можу сказати, взагалі не участвував. Отець Назарій Копельняк, село Черепин, Тетіївський район. Ну і звичайно наш такий командир, вже він років 10, мабуть, можливо більше робить, займається таборами. Діти його називають бабою Ягою. Це отець Ярослав Гіка. От у нас вихователі, оператори, тобто і керівники служби безпеки нашого табору. У нас є ще матушки, які також, ми з них, було нам важко набагато. Це матушка отця Тараса, матушка Ірина Левицька, матушка Ольга отця Тараса Кінаша, матушка Христина. Я, на жаль, немає її дому, бо маленька дитина мусить виховувати Христина Копельняк. У нас є чудовий кухар цього року. Матушка Яна, яку діти дехто називає матусею, отця Сергія матушка. Ви бачите, сапожник без сапог, я забувся. Да, у нас є чудовий кухар, пані Люба. Матушки, ходіть сюди. Ходіть сюди до мене ближче. Пані Люба, кухар також сюди, хай вийде, будь ласка. Ти
Матушка Яна, матушка Оля, де ви є? Прийшли. У нас був ще Тарасик, був це Анастасія, це місцевого священника сину. На жаль, цього немає. Був Володя, також нам допомагав прибирати, рубати дрова. Віталік у нас був якби, інструктор, це мій вихованець, села Ледвинівки, тому священнику, він до мене ходить прислуговував, він вже з нами тут третій рік, залишає роботу. Максим Лисенко є в нас тут такий, де в нас Максим Лисенко? Це наш таборний лікар, також мій вихованець. Максим дуже гарно малює. Особливо ногті. Особливо ногті на ногах дуже чудово получаються. Це в наш лікар, це мій вихованець. От. Дуже чудова людина, але потім пішов, поступив медичне, вивчився і зараз працює в Жашкові, в поліклініці районній. Помагайте рукою. Мій прислужник зараз, який в мене прислуговує в храмі Тихіїві, це Аркадій. Аркадій, так. Да. Це він нам був помічник інструктора. Про них мало хто коли говорить, але сьогодні я хочу сказати, тому що дійсно ці люди нам допомогли. Також і коштами допомагали, і пальним, і продуктами. Тобто це от одна із тих помічників міста Тетіїва є Людмила Олексіївна. Ось вона, щоб ви подивилися. Це найперший помічник, який нам дав кошти для початку цього табору. На жаль, я так бачу, що не могли приїхати люди з Тетіїва наші. Це Михайло Вішталюк, я думаю, хто з Тетіїва, його всі знають. Балавура нам допомагав пальним. Родюк Володимир Федорович так само нам допоміг пальним. Микола Черченко, це такий наш активний тетіївський. Волонтер, скажімо, він допомагає постійно нам трохи соляркою, коли ми їдемо на АТО, і цього разу він нам допоміг також соляркою на табору, тому що кожного дня ми мусили їздити в Тетіїв, закуплятися свіжими продуктами, бо, як бачите, тут нема де зберігати продукти, вони швидко портяться, і ми мусили кожного разу їх закупляти в Тетіїві. Ще в нас є мер міста Тетіїва, також нам допоміг чуть-чуть коштами. От, ми дякуємо за це цим людям. Будемо за них молитися, просто Бога для них. Ми будемо для них молитися, просто Бога для благополуччя, милості і ласки Божої, щоб Господь їм допомагав в житті в усьому, щоб вони могли допомагати на такі дійства завжди. І хочу подякувати нашому ліснику, будь ласка, можна сюди? Який нам цього року також дав ключі від цього парку, від цього шламбауму, де ми могли провести. Да. От. Хочу теж подякувати їй за її добре серце. І вибачте нам, що ми це ліс поставили в порядку, його не спалили. Бо... Дякуйте нам, що ми ліс не спалили. Так, да, нам подякуйте. Тут могло бути все. Ну і я дякую батькам ще раз, що нам доручили найцінніше в цьому житті, це наших своїх дітей, які на 10 днів стали нашими. І я думаю, що ми змогли щось зробити для того, щоб вони додому приїхали чуть-чуть іншим. Там слово ще от Тарасі. Слава Ісусу Христу! Також хотілося б згадати і жертводавців, і ті, які долучилися до цього табору Жашківського району. Це і Козаченко Тетяна Андріївна, яка допомогла коштами нам. Це і Котко Михайло Григорович, який дав нам пальне для генератора. Тому що ви зараз чуєте,
Ми маємо можливість говорити через рушломовець, завдяки тому, що у нас є генератор, який потребує бензину. От. Також хочу подякувати Віталіку Яценку, який дуже допоміг нам продуктами, м'ясом, його дружина. Будучи вагітною, з дня на день вони чекають найбільшу радість в своєму житті. От. Ще ми їх наперед вітати не будемо, потім все разом подзвонимо. І така ситуація, що дружина вагітна, Віталій лежить на ліжку хворий, але тим не менше печуть піцу для дітей. На 45 чоловік напекли піци. От, для того, щоб якось їх побалувати. Велика вам подяка за ваші труди, усі мої рідненькі. Хай Господь приймає вашу жертву сторицею, тому що ми вкладаємо перспективу. Ці діти, яких ми тут бачимо, це наше майбутнє, це наша старість, це наша перспектива, це майбутнє нашої держави і майбутнє нашої церкви. Звичайно, що 10 днів було замало, щоб, може, якось щось радикально поміняти. Але ми, що хотіли, що могли, то зробили. Ми посіяли... Звичайно, що ми посіяли то насіння в їхніх душах. Дасть Бог, прийде час, і це насіння проросте. Рано чи пізно, можливо, якісь стресові ситуації, це насіння дасть свій плід. Батьків хочу попросити, займайтеся своїми дітьми. Займайтеся. Тому що ваші діти – це є ваша старість. Сьогодні ви молоді і сильні. Що буде років через 20, ви не знаєте. Для того, щоб старість ваша була забезпеченою і благополучною, потрібно займатися своїми дітьми. Дуже вас прошу. Тому що за 10 днів, раз у рік, за 10 днів священник зробити багато не може. Всім вам здоров'я міцного, щастя, здоров'я, благополуччя. Діти, готуємося потрошки до школи. От, побажаємо гарного початку навчального року, гризти граніт науки. От, велика подяка нашим артистам. От, і Жашкова, і Стихієва. Бажаю вам розвиватися і досягати нових висот. Ще раз дякую вас, чудові діти. Ну, спочатку у нас було трошечки було важкувато, тому що привикали вони один до одного, ми до них, вони до нас. Були непорозуміння, але з кожним днем вони мінялись на очах. Мені було дуже цікаво спостерігати, як діти міняються і в кращу сторону. Коли ми перший день сіли обідати, вечеряти, діти були здивовані, що за столом читається молитва. Але на шостий день нашого табору діти самі співали цю молитву. Хоча чи наш, і подячну молитву в кінці їжі, в кінці обіду там чи вечері. Це дуже гарно. Це дуже чудово, і я знаю, що ці дні залишаться в них в багатьох серцях, а від батьків тільки одне прохання – чуть-чуть більше уваги до своїх дітей. Моліться, батьки, за своїх діточок, бо мати свята. Так, це чудової пісні і закликом молитися за своїх дітей, щоб потім колись діти за нас провели молитву, заказали панахіду, навіть то потім ми не отримуємо того блага, про яке нам говорить Господь, не отримуємо тієї покаяльної молитви, за яку хтось би за нас помолився. Я вам всім щиро дякую, нехай вас Бог благословляє, щастя вам, здоров'я, миру.